Вітаю вас на каналі «Життя колекціонера». Сьогодні до вашої уваги огляд на монету України номіналом 50 копійок 1994 року. Монета, яка по каталогу ІТК має штамп 1-1-АЄМ. І як завжди визначення штампу монети ми будемо розпочинати із того, що надамо технічні характеристики. Потім поговоримо про особливості аверса монети, дізнаємося, який реверс монети і яка ціна даного штампу. Що ж до монети 50 копійок 1994 року? Найперше можна сказати те, що це обігова монета, яка виготовлялася на Луганському монетному дворі тиражем 250 мільйонів екземплярів. Що ж технічних характеристик? То вага монети 4,2 грами, діаметр 23 мм, гурт монети, він переривчасто-рифлений, тобто має 8 сегментів насічки по всьому колові монети. Щоб визначити штамп будь-якої монети, незалежно від номіналу та року, нам обов'язково треба знати три сторони – аверс, реверс та гурт, і докладно їх охарактеризувати. Що ж до 50 копійок 1994 року, сьогодні нас цікавить штамп 1-1-АЄМ. І як завжди визначення штампу монети ми розпочинаємо з аверса і його охарактеризовуємо. Найперше, що треба зробити, коли ви побачили по аверсові, визначити, який штамп. Чи штамп перший, чи штамп другий. Нас сьогодні ж цікавить штамп перший, тому ми його можемо охарактеризувати так. Отвори в нижній частині тризубця, вони малого розміру. Саме ці отвори, що зараз бачите перед собою. Коли ми визначили, що перед нами штамп перший, треба зрозуміти, чи перед нами штамп 1-1, чи штамп 1-2. Щоб визначити штамп 1-1 чи 1-2, ми звертаємо увагу свою на це місце, що зараз вам показую. Штамп 1-1 характеризується так. Верхня частина проріза правого верхнього листа, вона широка і знаходиться по центру. Проте, як відрізняти штамп 1-1 та 1-2, можете переглянути відео, яке відзняте на каналі. Отже, коли ми визначили, що перед нами штамп 1-1, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсові монета нас цікавить штамп АЄ. Перед тим, як визначити штамп АЄ, ми повинні визначити, що це штамп А і докладно його охарактеризувати. В 50 копійках штамп А характеризується так. Шрифт плоский, в рунах номер 1 та грунь номер 3 по 5 ягід. В рун номер 5 черенок підходить до другої ягоди зліва. Також поділка над буквою Ї, вона товста. Ягоди середньої величини, а до ягод підходить від розтоку в рунах номер 1, 7 та 8. Щоб визначити штамп АЄ, який іде уточненням штампу А, ми звертаємо свою увагу на те, чи примикає саме цей відросточок до ягод калини. І штамп АЄ характеризується так. Полосочка над буквою Ї, вона тонка. Ягоди, вони мілкі. А до ягод 7, 8 та 1, саме ці відросточка, вони не примикають. Розмір поля штампа складає від 21,4 до 22 мм. Саме так ми можемо докладно охарактеризувати штамп 1-1-АЄМ. Літера М в кінці штампу монети говорить нам про те, що гурт монети має мілку насічку. Тобто в одному сегменті знаходиться 16 прорізів, що говорить нам про те, що монета є доволі цікавою. 50 копійок 1994 року зі штампом 1-1-АЄМ по каталогу ІТК є звичайною рядовою монетою. Але, враховуючи те, що даний рік на даний час зустрічається доволі нечасто, то ціна монети саме такої буде складати від 1 гривні до 1,20 гривні за монету. Якщо ви маєте монети саме такі, як перед вами, обов'язково перевіряйте, який штамп знаходиться перед вами і що за особливості має кожна монета. Якщо у вас є питання, ви можете їх задати в коментарях чи задавши мені питання на інші соціальні мережі. На цьому буду закінчувати своє відео. Всього найкращого!